Студентські команди чотирьох західних областей України впродовж 2 днів змагалися за першість у благодійному турнірі з міні-футболу «Кубок університету Лесі Українки». Хто став найсильнішим, знає Ольга Яцюк. Студентські команди 6 вишів України, 2 волинських, а також Львівського, Тернопільського, Рівненського та Острозького університетів зібрав у Луцьку відкритий благодійний турнір з міні-футболу. Особисто привіз свою команду на змагання ректор Львівського державного університету фізичної культури Євгеній Приступа. Зізнається, що приїхали за перемогою і радий знову тут бути. Багато років працював на факультеті фізвиховання Зоряного Волинського університету, і тому Луцьк для мене рідне, дороге волинське місто. Побажаю хлопцям перемоги. Такі змагання – це повністю ініціатива студентів, каже ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось. Голова студентської ради прийшов до мене в кабінет на прийом і каже, в нас є ідея до днів університету провести отакий відкритий турнір Лесі Українки, університету Лесі Українки. Зателефонували колегам із західного регіону України. Жодна команда не відмовилася. Про що це кажуть? Що ми хочемо, щоб студенти змагалися, щоб студенти навчалися, щоб студенти зустрічалися, бо тим самим ми віримо в нашу перемогу і сприяємо нашій перемозі. У першому протистоянні, де зійшлись господарі змагань, студенти Волинського національного університету із футбольною командою Львівського університету фізичної культури, болівальники мали змогу насолодитись цікавою динамічною грою. Шквал почергових атак перший успіх приніс гостям зі Львова. Проте уже за кілька хвилин волиняни вдало відігрались, а в другому таймі перемогли. Впродовж 2 днів, 9 та 10 лютого, тривали запеклі поєдинки, де студентські команди мали змогу реалізувати увесь свій спортивний азарт. Найзапеклішим стало фінальне протистояння за головний трофей турніру, який виборювали збірні Львівського та Рівненського університетів. Після першого забитого рівненчанами у першому таймі, лише на останній хвилині матчу таки відігрались львів'яни. І долю переможців визначила серія після матчевих пенальті, де влучнішими були студенти Львівського університету фізичної культури. Отож, побажання свого ректора команда виконала та здобула переможний кубок турніру. Остання команда в фіналі. Видно, що гравці професійні, мають технічні якості сильні. Нам ректор сказав, що треба вигравати. Тренера так само сказав, що треба вигравати. Ми приїхалися за перемогою тільки. Срібними призерами стали студенти Рівненського державного гуманітарного університету. Впевнено йшли до перемоги, адже в команді грав капітан збірної України у групі Ю-19 Вадим Тютюрай. Проте пропустили на останніх секундах і стали другими. Гострих моментів, як на мене, було багато. Всіх, хто більше хотів, той виграв. Боролися до самого кінця. На останніх секундах пропустили 7-й фол, прикро. Але таке буває, це футзал і може статися це з кожним. Замкнула трійку сильніших команда Тернопільського національного педагогічного університету, а господарі змагань стали четвертими. Організатори пообіцяли продовжити хорошу ініціативу студентів, яку також підтримав і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», та зробити турнір традиційним. Дуже важливо підтримувати такого роду змагання, адже університети вже довгий тривалий час не мають змоги збиратися, змагатися разом. Спочатку коронавірус, пандемія, тепер війна, і вони мають вкрай мало зустрічей. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує і завжди заохочує студентів до розвитку. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на